Доброго дня, миру Божого. Ви знаєте, приблизно 2000 років тому на таємній вечері був поставлений завіт з Господом та учениками Ісуса Христа. І їм були доступні всі Господні блага. І в наш час те ж саме може бути поставлена влада від Бога, поставлені люди від Бога. Але багато людей не хочуть їм не підкорятись, не слухати їх. Таких, наприклад, як пастирів, апостолів. Саме ці люди можуть нас навчити служити Господу, перебувати в Духі Святому, виконувати волю Божу і приобрести всі Божі блага. Тож кому цікаво, приєднуйтеся до нашої групи за посиланням під відео. Амінь.